Сьогодні майже 30 тонн допомоги відправили волонтери з Тернопільщини українським бійцям в зону АТО, розповідає Оксана Павлишин. Волонтерська група громадської організації «Схід та Захід єдині» сьогодні завантажила та відправила чергову допомогу на передову у зону проведення антитерористичної операції. Її розвезуть по позиціях українських військ на лінії розмежування військового протистояння на сході України. Серед зібраного – картопля, цибуля, яблука, консерви, чай, кава, печиво, товари першої необхідності, засоби гігієни, вода, військове тактичне взуття, шкарпетки та військове спорядження. Підходить зимовий, осінньо-зимовий період, значить, ми вже почали давно до нього підготовку, бачите, що новий тип зразок берце осінні, форма, значить, ну і звичайно, що є харчі, картопля, свіжого урожаю, яблука і тому подібне. Все це йде на базу в Константинівці, значить, вага фури буде, як завжди, ми стараємося підганяти десь до близько 30 тонн, значить, наші координати, люди з військовим бойовим досвідом, розуміють, що солдату зараз дуже багато чого потрібно, незважаючи на всі ці так звані в лапках мирні ініціативи. Там не припиняється протистояння, і тому це все буде розтягнуто попередку. Значить, ми опікуємося більше 30 підрозділами і з'єднаннями. Значить, наша лінія Піски, Водяне, Опитне, Станиця Луганська, фактично весь передній край. Ми їздимо тільки по передовій. Волонтери зазначають, що зараз волонтерський рух активізувався. Особливої подяки заслуговують 35 підприємців області, які активно долучаються до руху, допомагають українським добровольчим батальйонам, підрозділам Збройних сил України, тісно співпрацюючи із близько 30 підрозділами та з'єднаннями. Охочі підтримати українських бійців можуть перерахувати кошти на рахунок громадської організації «Схід та Захід єдині». Про діяльність волонтерської групи читайте на її сторінці у соцмережі Facebook.